Шановні, доброго дня. Сьогодні ми з вами познайомимося із найбільшим курганним похованням доби дохристиянських часів – Чорна могила, в якому начебто був похований легендарний засновник нашого міста – князь Чорний. Це курганне поховання було досліджено у 70-х роках ще 19 століття відомим професором Самоквасовим. В цьому кургані Чорна могила був похований дуже знатний воїн, і це поховання відноситься до найбільшого князівського поховання в Східній Європі взагалі. В 70-х роках 19 століття тут працював професор Самоквасов. І згідно його висновкам, ця людина, це був дуже знатний воїн, була похована за допомогою обряду кремації, тобто трупоспалення. Був знайдений дуже великий арсенал зброї, зокрема два мечі, бойові кинджали з крамасакси і також шабля. Це була зброя кіннотника. А скоріш за все, в цьому похованні був похований не лише один князь. Можливо, тут була похована одна із наложниць цього знатного воїна, молода жінка, яку також кремували. Були знайдені також рештки коня. І дуже цікава була знахідка – це давньоскандинавський бог Фрейр, бог плодороддя. Тому були зроблені висновки, що, скоріш за все, ця людина мала відношення до Скандинавії. А в деяких дослідженнях, наративних джерелах, зустрічався так званий Ігор Чорний. А це був один із ватажків загону найманців, варягів, які брали участь у походах війську князя Святослава Ігоровича, зокрема на Друге Болгарське царство, битва під Доростолом. Ось. І згодом склалася легенда, що начебто тут похований легендарний засновник нашого міста – князь Чорний. На жаль, далеко не всі чернігівці знають про цю пам'ятку археології. І для того, щоб люди мали якусь інформацію, у підніжжя кургана «Чорна могила» був виставлений пам'ятний знак. А на верхній частині цього кургану знаходиться знак, який був встановлений ще в 19 столітті Самоквасовим. Там зображені основні знахідки.